Більш як півроку на лінії вогню. Село Засілля на Миколаївщині пережило окупацію на початку повномасштабного вторгнення. І тоді на в'їзді до населеного пункту росіяни виставили блокпост. Вирішували, кого пропускати до села, а кого ні. Про те, як місцевим доводилося виживати під тиском і щільним вогнем окупантів, розкажуть мої колеги. Написи «Діти» на парканах подвір'їв і досі нагадують про найбільший страх, що турбував селян, коли російські солдати підійшли в притул до Засілля. Люди переживали, люди боялися, що вони зайдуть в хату, будуть робити людям погано. І така небезпека висіла над жителями кілька місяців поспіль. На в'їзді село окупанти облаштували свій блокпост і нахабно перевіряли документи тих селян, що відвідували родичів по сусідству. Ну, сусіди наші, хто там виїжджали, от до внуків їхали на Первомайське. Ми навіть до сина боялися їхати. То вони виїжджали, бачили. Ну, як би там, що документи перевірили в них і цей. Проте рашисти так і не ризикнули вдертися у Засілля. Спочатку вийшли колони техніки, кожен день слухали, бачили солдат, які вже там десь. Тетяна – одна із тих, хто навчився виживати під обстрілами. Сиділи в хаті тихо, мирно, повечеряли, сіли, слухали радіо. Як гепнуло, повилітали всі стекла, всі вікна, прилетіло все туди під двір, нас обстріляли градами. І зараз жінка розповідає про події так, ніби все відбулося лише вчора. Вони вважали, що в течені полутора часов прилетіло більше 40 снарядів, чи танк, чи що воно нас обстрілювало, ми не знаємо. У більшості селян обійстя та городи всипані снарядами. Ось такі подарунки летіли від російських кацапів майже кожного дня, майже в кожному дворі, де торчать, де розсипалися. Це від касетних снарядів, як, мабуть, це смерть чи щось. Такого типу. Ворожа зброя руйнувала оселі. Володимир показує, що залишилося від господарської споруди. Оце сюди був прильот. Розвалили хоч постройку. Трошки прибрали, поки на цьому погода не дозволяє відремонтувати. Руїни й на місці колись потужного сільськогосподарського підприємства. Перша робоча башня, друга робоча башня і третя робоча башня. То склади. І знаходилося зерно, соняшник і кукурудза. То все горіло. То ми дивилися, щоб не згоріли наші хати. Через те, що Засілля прибувало в притул до позиції ворога, в село не доїжджали ані пожежники, ані медики. Люди самі гасили ці пожежі. Ми спасали своє майно і майно своїх рідних, близьких, знайомих. Скоро сюди не доїжджала, тому що пускали тільки до Калинівки. І то це в нас Кравченко було, Юру ранило осколком. Селяни гуртувалися і допомагали один одному. І це рятувало у важкі миті. Собаки, коти, все, вся вулиця, хто повиїжджав, попросилися люди. Пригляньте, казанами варили кашу і кормили все це господарство, тому що їх жальче всього. Ще один страшний спогад з того життя. Під обстрілами русні, як днями сиділи по підвалах. Начався обстріл, це вже було июль місяць. Ми спустилися в погріб, бо чуємо, що починається обстріл. І прийшов приход мені в хоздвор. Ось в таких умовах жителі села Засілля жили більше, ніж півроку. І хоч же тривалий час їх село не обстрілюється, утім люди не збираються забирати ще речі з підвалів. Проте відтоді, як наші Збройні Сили вигнали рашистів з правобережжя Дніпра, у Засіллі стало спокійно. Із Миколаївщини Наталя Сінченко, Владислав Натенко, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».